Овочі та фрукти – на перший погляд геть не хитрі продукти харчування, які дехто із нас навіть вирощує у себе вдома. А ось як обрати якісні – в магазині, розповім сьогодні в проєкті «Як це працює». Найперше потрібно визначитися із місцем, де ви плануєте купувати овочі та фрукти. На стихійних ринках таку продукцію або не перевіряють на відповідність нормам, або ж роблять це дуже рідко. Тому купувати плоди краще в магазинах або ж на сільськогосподарських ринках. До супермаркетів овочі та фрукти одразу приїжджають із відповідними документами та сертифікатами, що підтверджують їхню якість. А ось на організованих ринках це перевіряють у місцевій лабораторії. Тож перше правило – перевіряйте наявність сертифікату якості продукції. Такий документ повинен бути як в супермаркеті, так і на ринку, якщо, звичайно, він не стихійний. Наявність таких документів означає, що кожна партія товару була перевірена в лабораторних умовах на наявність нітратів, пестицидів та інших шкідливих речовин. А ось робити це потрібно, аби разом із користю не отримати ще й чимало хімії, яка може бути вкрай небезпечною для людського організму. Пестициди – це отруйні речовини, які використовують у сільському господарстві. Вони захищають овочі та фрукти від шкідників, захворювань, допомагають боротися з бур'янами. А ось в людей пестициди можуть викликати сильне отруєння. Також такі речовини поступово накопичуються в організмі та псують імунну систему. Нітрати – це солі азотної кислоти, які містяться безпосередньо у ґрунті. Вони присутні у всіх овочах і фруктах, навіть домашніх, так як необхідні для їх росту. Тобто самі по собі нітрати є безпечними, але тільки в допустимій, природній кількості. Овочі з високим вмістом нітратів можуть викликати порушення кровообігу та навіть розвиток ракових пухлин. Тож краще надавайте перевагу місцевим сезонним овочам та фруктам. Вони не піддаються жорсткій хімічній обробці для тривалого зберігання чи то транспортування, а до магазину потрапляють просто із грядки. Окрім того, овочі та фрукти обов'язково повинні пахнути. Чим яскравіший і більш насичений аромат, тим менше шкідливих речовин використали для вирощування. Також плоди, вирощені без застосування хімії, важчі, ніж ті, які чим-небудь удобрювали. Ще варто уникати неприродно гладких, рівних і великих овочів та фруктів. А ось далі детальніше про конкретні овочі. Наприклад, помідор. Якщо всередині він світліший, ніж шкірка, і з білими прожилками, то це означає, що містить він багато хімії. А ось огірок потрібно ні в якому разі не обирати м'який і млявий, він повинен бути твердим. І ні в якому разі не вживайте той огірок, який всередині не містить насіння. Абрикос. М'якоть абрикоса повинна бути однорідною, без твердих волокон і прожилок. Вибирайте м'які, але не перезрілі плоди, без тріщин, в яких можуть утворюватися хвороботворні мікроорганізми. А ось персики з фіолетовими прожилками небезпечні. Це означає, що вони уражені грибковими захворюваннями. Вибрати якісний персик допоможе кісточка. Якщо вона розламана або зморщена, перед вами фрукт, напханий хімією. Та ось якщо ви сумніваєтеся у якості овочів та фруктів, які вже придбали, то в домашніх умовах можете вберегти себе від хімії. Найперше, це потрібно дуже ретельно вимити самі плоди. Якщо ж сумніви сильні, то можете замочити овочі у солоному розчині мінімум на півгодини. 1-2 ложки солі на склянку води. Також обов'язково чистіть шкірку. Саме вона в багатьох овочах є лідером за вмістом нітратів. Наприклад, картопля, огірок, кабачок. А ще термічна обробка дозволяє знищити до 80% нітратів. Тому до овочів і фруктів, що не піддаються термічній обробці, ставтеся більш ретельно. Та найважливіше – всьому свій час. І якщо ви хочете поласувати сезонними овочами та фруктами, почекайте, доки цей сезон настане. Не женіться за першими плодами. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальні мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.